Цей голуб – представник елітної породи кар'єр, виведеної 350 років тому. Вартість такого від 100 доларів в Україні, за кордоном ще дорожче. Особливо їх цінують в Єгипті та Азії. Араби платять за них дуже величезні гроші. Вони приїжджають сюди, вже в Україну їздять. Там в них ціна може бути коливатися, ну, до 5 тисяч євро. Так, дуже. Ну, це саме цінна порода декоративних голубів. А це улюбленці молодят. До Василя Усачика за птахами приходять з усіх сарн, хто в день весілля мріє випустити пару у небо. Вони дешевші від англійського кар'єра і мають одну гарну звичку. Повертаюся, ну, які таке не сильно таке велике розстояння, таке 25-30 кілометрів, то прилітають. Це поштарики. А ці бойні то таке це, по-ровному, як викинеш, то вони вертаються до хати бистренько. Як досідає саме на весілля, це стрілно. За останні 30 років голубівників зменшилося в рази, каже керівник громадської організації голубоводів. Старші голуб'яники вже повмирали, а молодших ніхто цим не цікавиться. Мало дітей залучається до голубівниці. Чи то батьки не дають, чи то в них немає зацікавлення цього, всі зацікавлені інтернетом. Щоб місцева дітвора почала цікавитися птахами, а голубівники знали колег з інших областей, у Рівному виставку ярмарок провели утретє. 1500 гривень оренди оплатив депутат Рівнеради. Каже, без будь-якої власної вигоди. По-перше, зробити свято для наших рівнян, принаймні для району ювілейний, оскільки ця виставка проходить в Палаці хіміків. По-друге, відволіктися від всіх побутових проблем і просто прийти розвіятися, підняти собі настрій. І настрій підняв, і декоративну курочку прикупив Володимир Сухінець. Але не заради бульйону, а для душі. У мене є коричневі качки, називається американська і дерев'яна утка. Ото з тих, хто в бульйон. Там вони, вважається, м'ясо без холестеріна. Ото на м'ясо. А це для краси, щоб в подвір'ї така була красота. Потішити душу й намалюватися декоративними курами, фазанами, павичами можна вдосталь на Волині у СМТ «Дубище». У Святослава приходає птахів 400. У падуанів закоханий, каже, з юності. Птахів йому звозять із-за кордону друзі. Падуана мені привезли, я сам за кордон не їжджу, але є друзі, які їздять в командировки, що їздять за кордон, що мають візи відкриті. А знають, що я любитель, я їх прошу, заказую, і вони мені привозять. Хто ж не встиг помилуватися птаством і прикупити щось ще у бульйон чи для душі, засмучуватися не варто. Така ж виставка ярмарок відбудеться за рік на цьому ж місці. Тетяна Коваль, Артем Лагоський, новини Рівного.